Но важно, да, учитывать, что это слухи пока что. Официально-то мы не знаем. Здорова! Наша рубрика «Спостереження за приматами» триває. Сьогодні у нас на операційному столі не просто рандомний коментатор, а цілий лідер думок із-за перебріка. Стрімер Братішкін. Людина, яка роками сидить на двох стільцях. З одного боку, треба відпрацьовувати зе-повістку і бути патріотом, а з іншого дуже хочеться пограти в топові західні та українські ігри. В минулому відосі я розбирав, і ми з вами розбирали саме коментаторів із Росії реакцію на трейлер «Метро». І, знаєте, коментарі були неоднозначними. Хтось казав, що це супер ідеальна топова гра, а хтось казав, що є якась повістка. І ось наш пацієнт дивиться трейлер «Метро 2039». Той ролик ви підтримали дуже круто, тому я вирішив зробити ще один. Трейлер від української студії 4A Games. І в нього стається класичне замикання в мозку. Він бачить неймовірний графон, він бачить геніальну атмосферу, у нього течуть слинки. Але є одна проблема. З екрана з ним чомусь не говорять його великим і могучим язиком. Региону, или к стране, в которой я живу, можете относиться как вам угодно. В русском языке на русском разговаривают не только в России люди, дебилы. Ну, чтоб вы просто знали, это крупный язык, который по всему миру кто-нибудь да разговаривает. Ну, то есть, в чем прикол, я не понимаю вот этой лени. То есть это какая-то шиза и дурка для меня. Мовчуйтесь зручніше, зараз ми розберемо цю шизофренію на атоми. З тебе лайк, підписка і не забувай, звісно, про наших спонсорів із GoGoCase. Починаємо після короткої, але дуже сильно корисної рекламної паузи. Кейси CS2 по-людськи. Українська платформа створена фанатами CS2. Реальні скіни, не віртуальні призи. Миттєві відкриття кейсів без лагів. Зрозумілий інтерфейс, зайшов і граєш. Чесна система без мутних схем. І не залишить тебе з нічим. Бонуси для моїх підписників: вводь промокод OneGames і отримуй плюс 30% до депозиту при поповненні. $1 безкоштовно при авторизації. Хочеш перевірити платформу без ризику? Посилання залишу в описі. Залітай, відкривай і дивись, що випаде саме тобі. Головний біль нашого стрімера – це те, що персонажі в трейлері розмовляють англійською. Він сидить і на серйозних щах заявляє: «Ну это же странно, метро глубоко уходит корнями в русскую культуру с годами. Почему они говорят здесь на англійському?» І, Вова, я тобі відкрию страшну таємницю. Вони говорять англійською, тому що гра робиться для світу, для глобального ринку, де люди купують ігри за реальні гроші, а не качають репаки з торрентів, кричачи про русофобію. І, звісно, не піратять, тому що на гру витратили досить багато бабліща, і якщо ви будете її тупо піратити, то очевидно, що це призведе до величезних екологічних, економічних втрат. Тобі здається це нелогічним, а мені здається дуже логічним, що українські розробники, у яких зараз над головами літають саме ваші ракети, не хочуть, щоб їхні персонажі розмовляли мовою окупанта. Це не нелогічність, це базове почуття власної гідності. Але звідки вам, в принципі, там про нього знати, враховуючи те, що вами править дід 30 лет і інтернету нет, да. Ну, а що ми можемо зробити? Я вже читав ось ці коментарі, і мене просто максимально жорстко бомбило, тому що, починаючи від різних країн, тих же самих армянів, закінчуючи росіянами, що очевидно, коментарі, по суті, збігалися. Вони збігалися з повісткою саме пропагандистськими ось цими наративами, де не було жодної аналітики. Ну, тупо ноль аналітики. І це відео мені попалося в рекомендаціях, і я такий, а я ж раніше дивився Братішкіна, і мені стало цікаво, яку повістку саме несе Братішкін в своєму ось цьому відосі. І знаєте що? Вова тут не здається. Він починає торгуватися з розробниками. Він видає геніальний просто аргумент. Русский язик используют далеко за пределами Росії. Зачем этот політичний жест, він каже? Ну, типу, знаєте, ось ця проблема з мовою, з локалізацією саме через політику, а не через те, що, по суті, Росія веде війну. Браво, просто браво! Як же ви любите прикриватися іншими країнами? І, до речі, ці коментарі я отримував, під тим роликом просто постійно. Мені писали казахи, мені писали армяні, мені писали дуже багато різних людей з постсовєтських країн, і вони тим же самим прикривалися. От ви любите прикриватися, коли вам щось треба, ви прикриваєтесь, по суті, іншими країнами. А інші країни, точніше, люди з інших країн, дуже чітко, просто дуже топово відпрацьовують саме вашу ось цю пропаганду і саме ось цей ваш наратив. Коли ви лізете до сусідів з танками, ви кричите, що це ваші території. А коли у вас забирають озвучку в іграшці простій, ви починаєте скиглити. Ну почекайте, російською ще в Казахстані говорять, не тільки у нас тут, і в Грузії. Ви ж їх теж обділяєте, виходить. І це не непотрібний політичний жест, це прямий наслідок ваших дій. Ви самі зробили все, щоб від вас відмовилися і, звісно, ізолювалися. І тепер ти сидиш на стрімі, Вова, і ниєш, що
українська студія не витратила пару сотень тисяч доларів на запис акторів дубляжу, щоб тобі було комфортненько стримити і грати. Скажи спасибі, що вас взагалі пустять на сторінку гри в Стімі, хоча і це далеко не факт. Хоча, знаєте що, сам факт в тому, що навіть якщо у вас не буде можливості, по суті, купити метро, то, по суті, через ваше керівництво країною, через вашу владу, яка, по суті, все обмежує. Тому що Сталкер, як ми пам'ятаємо, був доступен на Росії, да, і ви могли спокійно його купити, ніфіга собі, у вас взагалі не було з цим ніяких проблем. І якби саме РКН не ставив вам палки в колеса, і блогери з України, очевидно, то ви б спокійно собі грали і ніяких проблем би не було. І тут так само, розробники не будуть вас, скоріш за все, не будуть обмежувати продажі у вас. Якщо вони будуть обмежені, то це тільки через саме ваше керівництво і через ці ваші тупі отмазки, коментарі по типу, ну, а русський же ще в Казахстані говорять, чи ще в Арменії, як нам грати, ще в Грузії і так багато. Це відмазки. Типичная повесточка, непонятно почему. Да вы угораете, что ли? Какую психушку? Вы что, угораете, что ли? А далі Братішкін вирішив зіграти в ігрового критика. Знаєте, що він робить? По суті, як всі ось ці блогери із Росії, він починає порівнювати метро зі сталкером. І видає, звісно, базу. Метро завжди тримало планку якості вище, ніж сталкер. Ти диви, який він хитрий. Вирішив зіштовхнути лобами дві українські студії. Мовляв, сталкер, ну таке собі, а от метро, це да, це шедевр, тут графон топчик, тут взагалі сама по собі атмосфера крута. Вова, ти можеш розхвалювати 4iGames скільки завгодно. Ти можеш співати їм оди про їхні тіні, освітлення і стелс, але це тобі не допоможе. І розробники Сталкера, і розробники Метро дивляться на тебе і твою аудиторію абсолютно однаково. Вони обидві поклали величезний болт на ваш ринок, і це очевидно. Тому твоя спроба підлизатися до 4iGames через хейт GST Game World виглядає як спроба школяра посварити двох вчителів, які вже давно поставили йому двійку і вигнали з класу. Це не спрацює. Це очевидно. І я не хочу, щоб мені в коментарях писали подібні коментарі, що ну давайте просто будемо розхвалювати одне, будемо занижувати друге, будемо хейтити одне і занижувати третє, то в принципі щось із цього спрацює. На жаль, або як то можуть, хто для когось це супер, це не спрацює. І ось ці коментарі, коли я зачитував, у мене була лише одна думка. Закріплений коментар, який я залишив під тим відосом, саме який набрав вже фактично 30к переглядів, там було сказано, що росіяни по суті вбили головного розробника Метро. І очевидно, що після цього студія не захотіла додати туди русської локалізації. І це їхнє право. І люди із інших країн постсовєтських, знову ж таки, з Арменії, Казахстана і інших, мають це прийняти як факт. Це не потрібно використовувати як отмазку, як якийсь політичний рупор, що от, вони притискають населення рускоязичне. Ніякому разі. Це просто співпадіння, якого не могло бути і не було б, по суті, якби не війнушка Росії. І наостанок, давайте поговоримо про візуал, від якого Братішкін так сильно кайфанув і просто розхвалював все, окрім, по суті, локалізації, він розхвалював просто максимально жорстко саме візуальну картину. Він сидить, пускає слину на деталізацію мутантів, на тунелі, на графон і абсолютно впритул не помічає іронії того, що відбувається на екрані. Типа трейлер как трейлер, блядь. Типа трейлер как трейлер. А я вам скажу, що відбувається на екрані. У трейлері Метро нам показують буквально зруйнований гниючий Кремль. Нам показують фракцію під мовою і назвою Новий Рейх, яка встановлює тоталітарну диктатуру в московському метро. І російський зе-стрімер, який більшість усіх росіян дивиться на це і такий: вау, який класний графон, які тут круті тіні. Вова, це гра про вас. Це про вас гра. Осуждаю, блядь, осуждаю. Кремль взрывается, блядь. Знаешь, звучит как охуенная идея! Буквально про вашу історію, про те, як ви побудували своє управління в Європі. Це новий рейх, це те, у що перетворилася, по суті, ваша країна. І розробники буквально тицяють вас носом у ваше ж відображення. Це гра про вас. А ви сидите і радієте, як там гарно промальовані відблиски на протигазі. Ура! Це просто найвищий рівень сліпоти. Вони навіть не розуміють, що розробники зробили їх головними монстрами цього всесвіту. І люди просто реально не розуміють, що саме про них ця
ця гра. І це максимальний просто фейспалм. В описі гри про це вам, звісно, не скажуть, але, як то кажуть, просто прочитайте і тоді все зрозумієте. Їх навіть не здивувало те і той факт, що, по суті, минулі частини метро також нас відносили до Кремля, до розваленої усієї всі штуки, до диктатури. Їх навіть зараз буквально їм показали це в трейлері, і їх це навіть не здивувало і не зацепило ніяким чином. От просто клас, супер. Ставте лайк, якщо вас також це не зацепило, тому що, як на мене, ніякої проблеми, мене це теж не зацепило. Надіємось, так буде і в реальному житті. Кремль взрывается, В общем-то говоря, звучит правдеподобно. Коротше, який підсумок цього всього? Братішкін може скільки завгодно нити про відсутність російської мови. І ви можете нити в коментарях скільки захочете про відсутність російської мови. Він може кричати про політику і скаржитися на культурні суви. Ви можете робити це те ж саме в коментарях. Я не удаляю коментарі, не видаляю. А мені писали, давай видали там пару коментарів, почисти, там звинувачення різні, там нацизмі, ось це все. Не буду. Я не звик видаляти коментарі. Мені все рівно. Але знаєте, що відбувається? І відбудеться, по суті, в день релізу. Він, якщо цю гру не заборонять, він її купить, очевидно, або скачає, спіратить там, неважливо. Він запустить її на стрімі, він буде грати з англійською озвучкою, дивитися, але грати. Тому що альтернативи у них, по суті, немає і не буде ближайші роки. Вони будуть споживати український контент, бо свій вони можуть зробити тільки у вигляді смути і руснявої ось цієї совєтської пропаганди, про яку я розповідав, до речі, в цьому відео, тому після того, як додивитесь це відео, подивіться також те відео про Піонер. Дуже круте вийшло, прямо на Новий рік, тому заходіть. Гра виглядає як абсолютний відвал всього, і не тільки башки. І якщо вас теж смішить ця істерика за поребріком, залітайте в мій телеграм-канал Ваньок Інсайд. Там ми розбираємо всі ці новини без цензури. Да-да. Обговорюємо інсайди про метро, Сталкер та іншим топовим іграм, і не тільки українським. Тому підписуйтесь, ставте лайк, не будьте як братішки ніколи в житті, це до вас далеко не приведе. Ну а з вами був я, Ваньок. Побачимось дуже скоро в нових таких же відосах, і пишіть в коментарях, спорте там, сперечайтесь з людьми, які бомблять через відсутність русської локалізації. Па-па! Но метро всегда было на голову выше, чем Сталкер, поэтому за этот проект, конечно, обидно будет. А на Сталкер хуй положить вообще.